пускали. Оце так всі зі тривогами, оце ми так тираємо тут сознання. Бачите, блює, я підходжу, я тут з 9 часов тлею. А вонка йому дуже взаді, отут болить, мабуть, давлення помирайте в першу чергу. Його привели сюди, він почав Ні, зразу подавали вбивати. лісточки словечні. Ой, їде, його давлення, бігом. Ой. Це добре, що я підійшла, бо він вже вмер би. Боже мой Боже. І ще ж він пройде тих врачов із тими направленнями. Його ж бігом треба було в скору. Бачите? Хай бачать люди, я одозняла. Вони ж не хочуть. Дядько вмирає, дядько вмирає. Дзвониш на скорше, вони кажуть, до лікаря свого йти. Як він дойде, він бідненький лежить, жде, що тривога кончиться, га? Не ж нема чим. Він каже, дуже взаді голова, мабуть, давлення. Хай бачать, хай бачать. У лікарні. Він умирає. Реально, Він це умирає, просто просто від кричить. Facebook. Ну, я вас зняла, я просто, ну це безпреділ. Це я знову Зніміть і питала. пропустіть. Я ж